Башачи первую четверку. День пам'яті. Да, в спини стріляти. Да. Якраз пояснює. Я вас уважаю. Це ще здоров'я. Та рада со слезами на глаза. День пам'яті. Днем победы, днем победы! Москва, днем победы! Давай к нам! Идет война народная! Миру, щастя, злагоди. Дякую. Слава Дівам! Ура! Ми з вами така в Луб'яні, в Старобільській встрічалі на виборах. Пожалуйста.
праздником. Взаимно. Всех благ вашим. Взаимно. Праздником. Спасибо. Это просто